Всім доброго дня, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 травня, поле, де ми передискували ріпак, посіяли соняшник. Зараз, вчора в нас пройшов, вчора ввечері, пройшов дощик невеличкий. І зараз ми вносимо ґрунтовий гербіцид Айдахо разом з Соранет. Дефендовські препарати. Так, посів був перед Паскою, це виходить у нас 4 числа. Ось через 4 дні зайшли ґрунтовими. Ну, чекали, щоб прийшов дощик, і він прийшов. Зараз покажу вам фон поля, який вийшов після ріпаку, і як працює сам трактор з оприскувачем. Ширина захвату якого 14 метрів. Ось ми вже майже половину поля десь зробили. Ось такий у нас фон поля. Ріпак де-не-де ще видно, але в основному він перебився. Ось у нас збоку пасовище для корів, яке з одної сторони огороджене електропастухом. А це ділянка у нас, яку ми передискували, на жаль, ріпак. Проблема була з тим, що ми його пізно посіяли, а також після посіву місяць не було дощів взагалі. І через те один зійшов, другий не зійшов, і вже під весну ми бачили, що з нього не буде вже діла. В принципі, сьогодні майже вітру нема. Зранку ми оприскували ячмінь ярий. Зараз уже з обіда і під вечір почали оприскувати ґрунтовими. Температура повітря в районі 17-18 градусів за Цельсієм. Добре, що немає вітру, бо вчора дуже сильний вітер був. Зараз нам залишилось закінчити це поле до кінця, і також невеличка ділянка там. І будемо вже закінчувати. Також хотів нагадати, що вносимо Соранет та Айдахо в нормі 2 літри того і 2 літри того на 1 гектар. Вносимо його разом, без інших якихось прилипачів, без нічого. Тільки ось ці два препарати. Їх можна вносити як по соняшнику, так і по кукурузі. На жаль, не зміг вам зняти відео з посівом соняшника, тому що у мене сів телефон. І я до ночі працював європаком, готував під посів. Не вийшло зняти, але хочу сказати, що посіяли ми його гібрид Конді від Сингенти. 73 тисячі насінин на гектар приблизно вийшло, воно це показувало по комп'ютеру. 72-73 тисячі. Також хотів вам показати, що зараз вологою. От.
Як ви бачите, волога є. Це ріпак, який вже не так давно лежить, але вже починає гнити. Ось такими препаратами працюємо. Як я казав, соранет ґрунтовий, досходовий гербіцид. Діюча речовина пропізохлор 720 грам на літр. І айдахо також ґрунтовий гербіцид. Діюча речовина тербутилазін 500 грам на літр. Ось ще покажу вам дозування зразу. От. І айдахо. Ось дві діючих речовини разом і краще тримають, краще роблять екран і тримають кращий спектр бур'янів. Через те ми даємо і того 2 літри, і того 2 літри. І виходить, що ну, не даємо повну дозу. На такій гарній ноті хочу закінчити відео. Ми вже закінчуємо оприскування. От вже гарно заходить сонечко. І ми якраз допрацювали. Зараз ще два рази пройде. І вже все буде. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки. Підписуємось на канал. Далі буде. Слава Україні!